Вітаю, товариство. Сьогодні ми поговоримо про законопроект про трофейну зброю, який так активно мусолять очільники МВС та роль, яку відіграє Азаров у цьому процесі. Але про все по черзі. Насправді, ніякого закону про трофейну зброю не існує. Під цим словосполученням приховується законопроект про внесення змін до закону України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України щодо вдосконалення порядку отримання, декларування та поводження з вогнепальною зброєю. Реєстраційний номер 9538, який типу поданий Кабінетом міністрів України, хоча насправді він поданий МВС. Взагалі, поява цього законопроекту за відсутності адекватного закону про зброю – це ідіотизм. Але колись це зупиняло МВС в їхній імітації бурхливої діяльності. Не буду витрачати ваш час, бажаючи можуть самостійно знайти цей законопроект за номером 9538 на сайті ВРУ, щоб в цьому переконатися. Моє завдання – пояснити вам, так би мовити, філософію МВС у цьому законопроекті та до чого тут Азаров. Нагадую історію питання. Після панічної роздачі автоматів Калашникова з вантажівок, депутати вирішили підвести під це хоч якесь законодавче підґрунтя і народили закон про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України, який з'явився вже після того, як були роздані десятки, а може навіть сотні тисяч автоматів Калашникова. Законом передбачено, що вся видана зброя має бути повернута протягом 10 днів після припинення дії воєнного стану. Ну, тут ніби все зрозуміло, хоча не зовсім, адже велика частина цих автоматів видавалася без документів і невідомо кому, але рухаємось далі. 28 липня 2023 року. Користуючись тим, що влада сама злякалася своїх ініціатив з озброєння населення, МВС вирішило внести зміни в цей закон, адже тепер вони вирішили зазіхнути на так звану трофейну зброю і оголосити її державною, тобто своєю власністю. Погрожуючи кримінальною відповідальністю, вони хочуть примусити людей самим заявляти на себе і декларувати трофейну або знайдену зброю. Причому декларувати треба негайно. Протягом 24 годин. Інакше 263 стаття Кримінального кодексу – незаконне поводження зі зброєю. А потім, протягом 90 днів після припинення дії воєнного стану, все віддайте в МВС, бо це тепер державна власність. Ще раз, трофейну зброю, яку люди здобули в бою або після втечі ворога з окупованих територій, влада хоче оголосити своєю власністю. Тобто віддайте те, що здобули, ризикуючи власним життям, в той час, коли держава була безсила. Зауважте, вони свідомо заводять ситуацію у глухий кут, адже не пропонують людям залишити стрілецьку зброю в калібрі до 12,7 у своїй власності і на законних підставах, або викуповувати за вагому винагороду. Вся їхня ініціатива – це вилучити та привласнити те, до чого вони не причетні. Зрозуміло, що відповіддю громадян на такі пострадянські ініціативи буде саботаж. Тобто невиконання норм цього законопроекту. І жодні залякування тут не спрацюють. Хоча мене не дивує такий підхід. Нічого іншого від цих розумників у погонах я й не очікував. Але ви спитаєте, до чого ж тут Азаров? Зараз розповім. У пояснювальній записці до цього, прости господи, законопроекту міністр внутрішніх справ Клименко зазначив наступне. Пункт 6. Позиції заінтересованих сторін. Проект закону не потребує проведення консультацій з громадськістю, у зв'язку з чим не виносився на громадське обговорення. Тобто міністр вважає, що з громадянами, які отримували або здобували зброю, щоб захистити країну, обговорювати цей законопроект не потрібно? Серйозно? Але особливого цинізму такій позиції міністра додає той факт, що пояснюючи відсутність громадського обговорення, він посилається на постанову Кабінету міністрів про порядок проведення консультацій з громадськістю з питань формування та реалізації державної політики від 3 листопада 2010 року, номер 996. Ще раз, на дворі 2024 рік.
створені всі інструменти електронної демократії, про які нам так довго розповідали. А міністр внутрішніх справ прикривається постановою КМУ за підписом Азарова, бо не хоче, щоб суспільство висловлювало свою думку щодо цього законопроекту. Та Азаров аплодує стоячи, спостерігаючи зражки, як руками МВС відбувається омріяний Путіним процес демілітаризації українців. Товариство, мені здається, що це вже занадто. Тож я звертаюсь до керівництва Верховної Ради України, а саме голови ВРУ Руслана Стефанчука і заступників голови Олександра Корнієнка та Олени Кондратюк із закликом покласти край такій безвідповідальній діяльності МВС. Українське суспільство заслуговує на можливість та має беззаперечне право висловлювати свою думку з приводу будь-яких законодавчих ініціатив. Особливо тих, які мають на меті обмежити громадянам володіння зброєю під час війни. Інакше такі закони просто не будуть виконуватись. Тим більше, що для діалогу із суспільством, яким зараз відверто нехтують народні депутати та міністри, створені всі необхідні умови. Адже на сайті ВРУ існує цілий розділ – громадське обговорення законопроєктів. Починайте вже керуватися правилом «Нічого про громадян України без громадян України». Виносьте цей законопроєкт на громадське обговорення саме на сайті Верховної Ради. А ми зі свого боку гарантуємо, що воно буде наймасовішим у цьому розділі. Повірте, вам буде дуже корисно дізнатися, що про цей законопроєкт та МВС думає суспільство. Товариство, поширюйте це відео. Підтримуйте Українську асоціацію власників зброї та обов'язково підписуйтесь на цей канал, щоб не прогавити важливу інформацію. Далі буде.